Якщо ви проводите онлайн-трансляції з мікшером ZI, ви отримуєте повне, зручне і швидке керування високоякісним звуком. І при цьому вам не потрібно колупатися в програмах, що особливо актуально, якщо у вас, скажімо, вже відкрито 5 інших програм. Отже, обравши режим USB Out LR Post в мікшері ZI8 або M1 M2 LR в моделях ZI10 та ZI10FX, ви можете відправити основний мікс усіх своїх каналів на виходи USB. На комп'ютері Mac або Windows просто встановіть відповідні канали ZI у якості аудіовходів за замовчуванням. Так, це мають бути 1.2 для ZI8 або 3.4 для ZI10 або ZI10FX. Або якщо ви використовуєте спеціальне програмне забезпечення для ведення трансляції, просто виберіть ZI у якості аудіоінтерфейсу і виберіть такі ж канали. От і все. Тепер ви можете вести пряму трансляцію, а в моделі ZI10FX ви навіть можете додавати ефекти.